Вітаю в ефірі ток-шоу «Час дії». Та сьогодні гостем нашої програми є пані Оксана Романишин, координатор руху «Чесно», виконавчий директор Комітету виборців України. Вітаю, Оксана. Оксана, скажіть, будь ласка, ми наближаємося до такої дати умовної, це є 100 днів діяльності Львівської міської ради. Які заходи плануєте ви щодо цього такого рубежу мінімального, і як це все буде відбуватися? Розкажіть коротко нашим глядачам. Традиційно 100 днів час, коли хочемо почути перші звіти від міського голови і від представників фракцій. Тому 2 березня – це дата від, власне, першого засідання Львівської міської ради, коли повноваження прийняли депутати та міський голова. Ми, громадський рух «Чесно» і Комітет виборців України, вирішили провести, власне, захід, де виборці зможуть зустрітися з депутатами і з міським головою. Ми відправили прохання міському голові надати нам звіт, розробили форму спеціальну, наразі очікуємо відповіді. Також запросили представників усіх фракцій і наразі маємо від більшості фракцій вже згоду на участь в цьому заході. Тобто більшість фракцій згодилась, поки чекаєте відповіді від кого? Так, до кінця тижня чекаємо від інших. Це «Самопоміч» надала наразі підтвердження, «Свобода» і «БПП «Солідарність». Ще не підтвердили свою участь. Тобто найкрупніші фракції, по суті, поки що не підтвердили свою участь у вашому заході. Що має стати результатом цього заходу? Тобто це буде публічний звіт, де він буде, де можна буде з ним ознайомитись, і як ви взагалі бачите результати якраз цього вашого заходу? Насправді нам дуже важливо, щоб це не був черговий круглий стіл, де зберуться кілька експертів і поговорять. Нам важливо, щоб ця інформація дійшла до пересічного виборця. Тому ми запросуємо не лише депутатів, не лише експертів, а також звичайних громадян. І окрім того, ми ставимо собі за мету зробити таку традицію, щоб нас депутати зустрічали своїми виборцями і міський голова, щоб відповідно кожного кварталу принаймні відбувалася така зустріч з виборцями, з громадянами, де вони мали б можливість задати запитання міському голові і отримати відповіді. Насправді питання звітування депутатів перед громадою є передбачено в законодавстві, і, мабуть, ви просто підсилюєте бажання депутатів надати звіт виборцям за свою діяльність. Так, на превеликий жаль, в законодавстві немає чітко прописано, як саме повинно відбутись звітування, і відповідно, якщо депутат звітує перед одним своїм виборцем, очевидно, що це буде недостатньо цього. Але тим не менше формально це звіт перед власне, виборцями. Власне, так, це є формальний звіт, тому ми закликаємо депутатів все-таки бути більш публічними і спілкуватись з ширшим колом виборців. Оксана, на вашу думку, наскільки зріс інтерес виборців до того, щоб дійсно почути звіт свого депутата, чи насправді це все-таки цікавить меншу кількість людей, ніж ми сподіваємось? Звичайно, що виборці рідко цікавляться детально, що саме займається Львівська міська рада, які питання виносяться на сесійні засідання, тим паче на комісії. Але, власне, ми хочемо пробудити виборців цю цікавість, щоб вони все-таки стежили, хто з депутатів ефективно виконує свої обов'язки і представляє інтереси громадян, а хто лидарює, прогулює засідання, не відвідує комісії і так далі. Власне, ми ставимо собі це за мету, залучити якомога ширше коло людей, щоб вони контролювали своїх депутатів і щоб вони їх змушували працювати. На вашу думку, чи стало краще в Львівській міській раді з публічністю, з звітуванням, тому що ви маєте можливість слідкувати динаміку, тобто як було попереднього скликання, як і цього скликання. Чи бачите ви якісь відмінності, зміни в кращу чи в гіршу сторону? Насправді Комітет виборців України теж цікавило це питання, і ми розіслали, власне, анкету експертам для того, щоб вони її заповнили, і ми могли оцінити на основі думок різних людей, які компетентні в даному питанні, чи змінилась Львівська міська рада 7-го скликання від попередньої, і в яку сторону. Тобто якісь тенденції ми можемо спостерігати вже за перших 100 днів. Звичайно, якісь висновки робити ще рано, але от певні моменти вже можна відстежити. Які, наприклад? Наприклад, питання бюджету. Наскільки те, що вже ми засигналізували, що нас турбує, цього року воно було розглянуто, прийнято бюджет розвитку міста недостатньо публічно. По-перше, пересічний громадянин не мав можливості вплинути на формування бюджету. По-друге, достатньо пізно мали змогу ознайомитись самі депутати. Наскільки ми знаємо, і про це заявляли представники від різних фракцій, бюджет був змінений на 400 мільйонів гривень в день голосування. Тобто остаточний проект, за який вони голосували, вони побачили
просто перед самим голосуванням. Тобто 25% бюджету було змінено безпосередньо в бюджет. Ми говоримо зараз з вами про бюджет розвитку. Так, бюджет розвитку. Як, на вашу думку, можна впливати на такі ситуації, щоб все-таки ті рішення ставали більш публічними і все-таки був тиск громади на депутатів міської ради, і щоб ці такі речі важливі, як бюджет, наприклад, розвитку, приймався все-таки з врахуванням думки громади? Потрібно розмовляти з виборцями, пояснювати, чому це важливо, оскільки люди не завжди розуміють, що вони мають таке право, оскільки це їхні кошти. І робити це максимально публічно, оскільки коли відбувається якесь порушення, ми як громадськість повинні про це говорити, зокрема говорити з депутатами, шукати компромісу з ними. І, відповідно, люди також не повинні бути байдужими і звертати увагу на такі речі, оскільки цього року бюджет надзвичайно великий, 1,5 мільярда гривень, і це кошти, які, по суті, повинні зробити наше місто кращим. І нам, мешканцям, ми повинні це вирішувати, а не хтось інший за нас. Одна з політичних сил заявляла про те, що в бюджет розвитку спрямований все-таки на дороги, на якісь такі більш, скажімо, приземлені речі комунального характеру. Тим не менше, можливість цей бюджет розвитку направити на соціальну сферу, медицину, освіту, міська рада насправді ним не скористалася. Тобто там, наскільки я не помиляюсь, лише 8% виділено на медицину і там близько 3% на культуру. Тобто як насправді діяти в такому плані, щоб дійсно цей розподіл був пропорційний? І це є одне питання. І друге питання моє стосується того, що ви сказали, що Комітет виборців України зафіксував, скажімо, недосконалість процедури прийняття бюджету розвитку. Чи будуть у вас якісь подальші кроки з метою встановити справедливість? Так, почнемо, мабуть, з останнього. Ми будемо встановлювати справедливість. Наразі ми спілкуємося, зокрема, з політичними партіями, яких налаштовує така ситуація. В понеділок, 29 лютого, ми будемо робити прес-конференцію з цього приводу, оскільки вже назбирали певну спільноту людей, яка на сайті місцевих ініціатив MyCityLviv.ua підтримала, власне, звернення до Львівської міської ради провести все-таки обговорення бюджету, оскільки ще значна частка коштів не є нерозподіленою. І окрім того, варто зазначити, що бюджетний процес, він триває цілий рік. Тобто депутати мають будь-який час можливість вносити до нього зміни. Відповідно, ми будемо звертатись до Львівської міської ради з вимогою провести, знову ж таки, громадське обговорення цього бюджету. Тобто, все-таки продовжуєте роботу над цим питанням, це дуже важливо, насправді. В випадку, якщо міська влада вас не почує і буде ігнорувати ваші вимоги, які будуть ваші дії? Ми сподіваємося, що міська рада нас почує, оскільки вже є люди, які стоять за нами і які також підтримують, власне, цю вимогу, оскільки спочатку нам сказали, що ми не відображаємо думки громадськості. Наразі ситуація змінюється, оскільки все більше людей виявляє зацікавленість в даному питанні. Тобто громадськість включається в цей процес. Оксана, недавно з'явилася можливість формування петицій до Львівської міської ради. На вашу думку, наскільки це важливо? Насправді, зважаючи на те, що в нас достатньо зараз складними є механізми участі громадськості в процесі прийняття і вироблення рішень Львівської міської ради, місцева ініціатива чи громадське слухання, оскільки в 2010 році в нас не було зареєстровано статуту нового, ми досі живемо за статутом 2002 року, який є дуже застарілим. І, відповідно, можливості громадськості впливати є дуже маленькими. І в зв'язку з цим, звичайно ж, така можливість, як електронні петиції, стають дуже для нас актуальними. Проте варто теж зазначити, що законом про звернення громадян, де, власне, виписано, як повинні працювати механізм електронних петицій, зазначено, що це питання місцевими органами повинно відрегулюватись саме статутом місцевої територіальної громади, який у нас наразі є не зареєстрованим. Тобто, по суті, в правовому полі це питання ще не зовсім врегульовано, але вийшла ухвала міського голови, рішення про те, що, по суті, ідем буде платформою, на якій, власне, реєструватимуть петиції до Львівської міської ради. Вже є перша петиція, яка набрала потрібну кількість голосів визначеною. Це 1000 голосів, і будемо дивитись, як міська рада прореагує. Так. Реалізації. Ну, поки що було оголошено, що петиції працюють в тестовому режимі. І, на вашу думку, чи все-таки будуть вони запроваджені на постійний термін роботи? Так, визначено до 15 травня тестовий режим. Ну, на мою думку, це трішки задовго, 3 місяці. Сподіваюся, що так, тому що кількість петицій, які наразі зареєстровані на сайті, показує, що громадськість зацікавлена в таких механізмах.
оскільки люди дуже часто не розуміють, як вони можуть впливати, а це доступний і простий механізм. Тобто навіть для таких лінивих мешканців він є достатньо простим у користуванні. Чи є в Україні якісь аналоги міст, де ефективно працюють електронні петиції? Наскільки мені відомо, в Києві одне з перших міст, де було запроваджено електронні петиції. Мені особисто дуже подобається платформа електронних петицій до Київської міської ради. І так, працюють вже ефективно. Основні зауваження до системи петиції полягали в тому, що насправді люди можуть реєструвати будь-які питання, які деколи за рамки здорового глузду виходять. І, як показує досвід, зокрема, петиції звернень до президента, до Верховної Ради, дійсно, на першому етапі були абсолютно незрозумілі петиції, але зараз ситуація вирівнюється, тобто вже дійсно конструктивні речі там насправді з'являються. Знову ж таки, на вашу думку, наскільки оцей конструктив в цих петиціях може впливати на стратегію або тактичні кроки Львівської міської ради? Насправді, законом визначено ті випадки, коли петиція не буде взята до розгляду, коли це не входить до питань, до компетенції органів місцевого самоврядування, коли це заклики до повалення конституційного ладу тощо. І, власне, наскільки мені відомо, займатиметься модеруванням власне електронних петицій відділ громадського партнерства, і саме за ними лежатиме функція модерування і виділення тих петицій, які, очевидно, не можуть бути розглянуті, не може бути до них прийнято позитивне рішення. З іншого боку, є загроза, що ми отримуватимемо просто якісь відмовки з приводу того, що ваше рішення неможливо втілити, тому що бюджету цього року не передбачена така стаття. То час, як ми могли б бути почути, що наступного року ця стаття витрат буде взята до уваги, або якщо в нас залишаться кошти цього року, ми зможемо також додатково профінансувати ваше прохання, оскільки це дуже часто питання, власне, якісь комунальні. Оксано, ви ведете постійний моніторинг за спілкуванням влади і мешканців громади. На вашу думку, наскільки зараз влада стала чутливіша до запиту громадян? Насправді, дуже показовим, як на мене, є питання бюджету, оскільки влада почала теж відповідати. Ми написали, зокрема, звернення в комісію з питань законності стосовно того, чи було рішення про прийняття бюджету законним. І очевидно, що те, що люди починають про це говорити, звичайно, соціальні мережі вони не репрезентують все населення міста. Проте для громадян ці питання стають актуальними. І очевидно, що депутати повинні бути теж чутливішими і більше все-таки зважати на те, чого хочуть самі мешканці. Зокрема, чудовим механізмом буде електронні петиції, я вважаю, допоможуть також виокремити, подивитись, що взагалі хвилює громадян. Ну, але знову ж таки, потрібно працювати з людьми стосовно того, що не лише важливим є ремонт дороги чи під'їзду, а також інші питання. Інколи з висоти влади їх просто не видно, що дійсно потрібно вирішувати. Дуже часто ми були свідками ситуації, коли в міжвиборчий період партії зникають з поля бою, мовно кажучи. Тобто, коли вибори, всі партії з'являються. Яскравим прикладом є площа перед пам'ятником Тарасу Шевченку, і коли в передвиборчий період там можна зустріти 7, 8, 10 наметів партійних, в міжвиборчий період нема партії присутніх. Наскільки ця ситуація міняється, коли партії починають працювати в міжвиборчий період, незважаючи на вибори, дійсно реалізовують свої програми, яку вони задекларували на попередніх виборах? Насправді ми спостерігаємо позитивні тенденції в цьому напрямі, оскільки молоді партії, які, очевидно, хочуть виявити себе як найкраще, а зараз в міській раді таких партій багато, які зійшли вперше в раду, вони все-таки продовжують працювати з громадянами, зокрема, створюють офіси, куди можуть прийти громадяни звернутися з якимись своїми проблемами, питаннями, з порадами. І ми також, громадський рух «Чесно», зараз відправили запити стосовно часу і місця прийняття депутатами Львівської міської ради, коли вони ведуть прийом громадян, власне. Ми будемо моніторити, будемо такі засідання, кілька спробуємо відвідати і подивимось, наскільки це відповідає дійсності, наскільки часто і чи особисто ведуть депутати прийом громадян. На початку нашої розмови ви зазначили про те, що «Самопоміч», яка має 24 депутати з 64 в Львівській міській раді, і «Блок Петра Порошенка», якщо не помиляюсь, 11 депутатів в них в міській раді, поки що не відгукнулися на ваше запрошення щодо звітування. Я все-таки сподіваюся, що вони відгукнуться і будуть звітуватися перед громадою. Але питання моє полягає в іншому. Наскільки кількість
кількісне представництво в Раді дорівнює чи не дорівнює ефективності? Тобто, чи можуть бути ефективними малі фракції, чи навпаки, все-таки більші фракції є ефективніші в Львівській міській Раді, на вашу думку? Ну, насправді, 100 днів – це недостатній термін, щоб робити такі висновки. Але це покаже також наше експертне опитування, оскільки ми такі питання зазначали в нашій анкеті. Але зрозуміло, що депутати дуже часто нехтують своїми можливостями впливати на процес прийняття рішень. І, як показує досвід, так, справді, малі фракції, вони також можуть впливати, вони можуть не мовчати, коли бачать, що відбувається якесь порушення. І, в принципі, це теж позитивна тенденція, яка спонукає і великі фракції працювати ефективніше. Які, на вашу думку, основні критерії оцінки роботи депутатських фракцій в Львівській міській раді? Ну, насправді, важливим дуже критерієм, який громадський рух чесно ще виокремив при аналізі попередньої депутатського роботи депутатів, це відвідуваність. Оскільки це прямий перший обов'язок депутата. Якщо він відсутній на засіданні, то він аж ніяк не може презентувати інтереси свого виборця. Причому ми говоримо не лише про засідання пленарної міської ради, а також про засідання комісії. Оскільки саме там формуються проекти рішень, там відбуваються основні дискусії і вносяться зміни. Тому одним з критеріїв, на який дуже важливо, який є дуже важливим, на який потрібно звертати, це є відвідуваність. Окрім того, депутатські запити і звернення. Окрім того, як відбувається взаємодія з громадянами. Знову ж таки, чи ведеться прийом громадян, чи відбувається звітування. Тобто критеріїв є достатньо багато, ну, але знову ж таки, нам варто також зважати на контекст, і брати до уваги, знову ж таки, чи має можливість фракція впливати в конкретній міській раді, яка її презентативність і наскільки ефективність співвідноситься з кількістю депутатів, які вона має. Де буде можна ознайомитися з звітом Комітету виборців України щодо 100 днів перших роботи Львівської міської ради? Ми обов'язково розійшлемо цей звіт медіа. Я думаю, що багато львівських медіа опублікується. Окрім того, ми опублікуємо це на сайті громадського руху «Чесно». Оксано, ми з вами більш активно спостерігаємо за політичною ситуацією. Наші телеглядачі, мабуть, не завжди мають можливість слідкувати за подіями в Львівській міській раді. Ваша порада для них, що повинно для них стати критерієм оцінки роботи їхнього депутата з округу чи політичної партії, за яку вони проголосували? Я насправді порекомендувала б громадянам просто відвідати кілька пленарних засідань ради. Тому що, коли ти приходиш на засідання, ти бачиш все-таки, хто з депутатів просто сидить і натискає кнопку, хто з депутатів хоче вносити зміни, додаткові питання, хто хоче розвивати якусь дискусію. Тобто, насправді, достатньо просто побачити, коли ти маєш можливість оцінити це самостійно, а не читаєш медіа, які в нас дуже часто заангажовані. Тому я рекомендую бути громадянами активнішими. Знову ж таки, зрештою, є онлайн-трансляції сесії, де можна в інтернеті глянути. Так, звичайно. Знову ж таки, спробувати відвідати приймальню свого депутата. Прийти до нас на захід і подивитися, як хто відзвітує і чи прийдуть взагалі депутати, від яких фракцій. І на завершення дуже коротеньке питання. З ваших спостережень, наскільки якісно засоби масової інформації висвітлюють роботу Львівської міської ради? Насправді, в нас, на мою думку, немає якісної політичної журналістики, оскільки аналіз політичної ситуації в місті, він потребує дуже великого людського ресурсу. Тобто для цього потрібно відвідувати засідання комісій, засідання, знову ж таки, міської ради, чим зазвичай журналісти і обмежуються. І, ну, на жаль, це не дозволяє, коли ти пропускаєш багато всього, коли ти не ходиш на засідання, коли ти не спілкуєшся з депутатами, це не дозволяє побачити реальної ситуації. Тобто, дуже часто те, що ми чуємо вже на самому засіданні, є результатом довгих дискусій, можливо, дуже часто воно є викривленим чиєїсь позиції. Тому, насправді, я вважаю, що не дуже. Тобто, ваше побажання журналістам більш глибоко вникати в проблему і краще висвітлювати для глядачів і читачів? Співпрацювати з громадськими організаціями, оскільки вони дуже часто можуть надати якусь інформацію цікаву. Нагадаємо, на студії працювала Оксана Романишин, координатор руху «Чесно» та виконавчий директор Комітету виборців України. Дякуємо вам за участь. Дякую. В нашому ефірі. З вами прощаємося до наступних зустрічей. До побачення. Вони не шукають нагород. У них єдиний контракт зі своїм серцем і країною. Одного дня їх можуть запитати, що ти зробив, коли напав ворог. Я
захистив своїх. Захисти своїх. Підпиши контракт зі Збройними силами України.